Бажаю здоров'я, чернігівці. Дякую за цей новий день Богу та Збройним силам України. Сьогодні недобрий ранок на Чернігівщині. Рано вранці ворог наніс ракетні удари по селищу Десна. На сьогодні там працюють рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій, правоохоронні органи. Попередньо у нас є загиблі і багато поранених. Трохи згодом більш детальну інформацію дам. Це ще раз свідчить про те, що я кажу постійно, війна не завершилась. Війна не пішла з Чернігівщини, війна не пішла з наших міст. Тому, будь ласка, звертаю до всіх мешканців Чернігівської області, будьте пильними, обачними і звертайте увагу на всі відповідні сигнали, які оголошують повітряну тривогу. В новий день з новими силами, з люттю до ворога, вірю в Бога і в Збройні сили. До роботи!